люблячий Господи, збережи нашу Україну, благословляй, обнімай своєю любов'ю, благословляй український народ, обнімай свою любов, веди нас у житті, будь завжди присутній. Амінь. Господи, Господи, схиляйся, подивись на виноградник цей, що насадила правиця Твоя, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яку Ти для себе укріпив. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Амінь. Господи, допоможи і збережи нашу Україну. Збережи нашу Україну і веди нас під Твоїм благословенням. Господи, благаємо, ангели, архангели, апостоли, пророки, мученики, всі святі. Оберігайте нас, допоможіть нам вигнати ворога, який напав на нашу Україну. Нехай Божа любов лунає в нашій Україні, Його благословення обнімає нас всіх і ведіть нас на небесне царство. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!